хлопья вот тут. Вижу. А этот самый, что то горит? То не машины горят? Привіт, Бігус.Інфо. Харків – це Україна. Все буде Україна. Зараз разом з військовими їдемо на нуль. Там зараз шумно, тому що працює артилерія з обох боків. Ворог намагається повернутися у звільнені села. Наші хлопці цього зробити їм не дають. Сейчас поедем по опорным пунктам, там, где стоят подразделы. И те населенные пункты, которые непосредственно в близости с противником, будем спілкуватися з особовим складом. На даний час практически на Харківщині 80% населених пунктів, именно смуга відповідальності бригади, уже звільнені. Поэтому еще один небольшой рывок, и мы на границе. Давно вибили звідси їх? Ольховку звільняли? Так. Розкажіть, як це було? Ну, заезжали, там парни с азовцы были, вот БТР, вот этот как раз, именно вот этот участвовал в БТР, был немного подбит, у него было прямое попадание РПГ, я в нем наводчиком был, немного контузило меня, конечно, ну, нормально. Парни азовцы, естественно, я в этом участие принимал, прикрывал его, не могли огнем водителя поразить. Поначалу блокпост мы их не разбили, они сдаваться. Кто сдался, кто не успел, потому что кто-то пытался там ответку давать, но не вышло у них ничего. Хорошо! Зараз стало тяжкіше за останній тиждень, бо мені здається, що трошки активізувалися обстріли, чи як завжди? Кто именно на первой линии, там действительно тяжело. То есть там постоянно обстрелы, постоянно там пацаны засыпают под обстрелы, просыпаются под обстрелы, постоянно арта, авиация, вертолеты, то есть, естественно, тяжело. И морально, и физически это выносить, то есть устают все равно люди. Тяжело очень. Не так уж это и просто. То есть морально, даже не то, что физически, наверное, моральнее просто тяжелей вот это вот переносить все. Поехали, буквально по нам. Здорово, орлы. Как дела? Потихоньку. Стреляют? Ну, пока тут нет. Понятно. Тут она пока тихо. А где наши? Там молодовую, где-то в сам. А ваши? Тоже туда. А наши? Тоже туда. А наши какие? А я не знаю. Все наши. Догоняю тех наших. Працюємо з хлопцями по передовій скрізь, де потрібні наше втручання, щоб подавити наступ підлого в минулому побратима, який оказався окупантом і пішов на нашу землю. Робимо все можливе і неможливе, працюємо на ізнос, але ніколи відпочивати зараз. Відпочинемо, коли вже всі окупанти покинуть нашу територію. Останнім часом працювали по Варварівці, по Тернові, де окупанти зайняли майже всю територію. Зробили все можливе і неможливе, що від нас залежало. Ворог на собі це відчув, ми в цьому впевнені. Є безліч у нас фотодоказів, відео, як їхні танки, БМП, Бетери горять. Ворог тікає, відступає. Але відступати йому – це його єдиний вибір. Інших виборів йому бути не може взагалі. Доброго вечора, ми з України. Ворог боїться, тікає, і коли тікає, він мусить використовувати всі свої сили та засоби, щоб хоч якось нас стримати, щоб ми менше їх били. Але в нього це погано виходить. Тому як ми єдині, ми ЗСУ, ми даємо ворогам по зубам, даємо крепко, щиро, з усією душою. Света! Давай ще раз. Зараз разом із комбригом приїхали у місце, де стоять лікарі, польовий шпиталь і надають допомогу двом пораненим бійцям Інтернаціонального легіону. Меня зовут Евгений. Вы извините, я балакаю по-украински. Буду на русском, конечно. На свинячьем языке, но
извиняйте. Мы находимся тут для поддержки наших военных. Привезли раненых, и мы, возможно, будем вывозить, как по состоянию их здоровья. Будем надеяться, что все будет хорошо, отвезем, и будет все хорошо. Як ви? Дякую. We lost a soldier. Really? So, I'm okay. No problem. Really. It's a good soldier. I'm so sorry about your loss. Все, виїжджайте. Зараз от були 2 бійця поранених. Що з ними було? Чи все з ними буде добре? Ну, один в середньої ступеню важкості, поранення в ділянці тулуба, правої нижньої кінцівки і лівої верхньої кінцівки. Провели протишокові заходи, стабілізували стан пораненого, тому я впевнений, що він доїде до госпіталя і там йому вчасно дадуть кваліфіковану допомогу. Другий хворий з пораненням правої верхньої кінцівки і нижніх кінцівок більше легкого ступеню, тому за нього можна не хвилюватися. Наскільки ви забезпечені тут, на цьому напрямку? Так, забезпечені в повному обсязі, щоб надавати необхідну допомогу. Що найважче в порятунку людей із передової? Найважче не втратити час, який необхідний для порятунку. Я вот это еду на блокпостах, говорю, они говорят, порой. Я говорю, вот того, кого послали, говорю, нахуй, туда поехала, они не понял, говорит, я говорю, как не понял, говорю, корабль туда поехал. Те, що помітила тут на Харківщині, поліція і ЗСУ дуже дружні, разом і на блокпостах, і в бліндажах, захищають нас пліч-опліч. Я проходив службу при Радянському Союзі, проходив службу в Афганістані, в провінції Парахрут, ну, то есть, поэтому отсюда и позывний Парах. По один бік ви разом із росіянами воювали в Афгані, а зараз воюєте проти них. Які це відчуття? Які це відчуття? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, що я ніколи не думав, що таке може трапитись. Почуття у мене, я живу в своїй країні, я захищаю свою родину, я захищаю своїх родних і близьких, своїх друзів і всіх нас. Готов рвать просто на части. Наш батальон на сегодняшний день только сформирован. 8 мая мы отпраздновали день рождения, свой день формирования батальона. И поэтому как бы сейчас мы здесь стоим, мы готовы идти в бой, мы готовы звільняти Харківщину. Ми приїхали перевірити нашу територію, яка підпорядковується і поліції, і ЗСУ. Так що ми постійно виїжджаємо, щоб особовий склад бачив, що поліція є. Як поліція є, значить все добре. Щоб люди бачили, що ми працюємо, що вони не залишились самі. Що місцеві кажуть, коли бачать вас, українських військових? Місцеві плачуть, кажуть, спасибі вам велике, ми на вас дуже сподіваємось. Ну, якби, сльози і біль бачимо в очах. Це наша хата. Просто, допустимо, на слідуючий день, коли заїхали наші хлопці сюди, вони тут стояли. Ну просто вот, щоб ви розуміли, просто вивіска така була тут. Така огромніша вивіска, українська 23. І ця падла просто їхала на танки. Просто перед днем, що зробила? Просто туди попала. От тут дитяча комната, щоб ви розуміли. Вот детська комната, тут зала. Вот тут я вам покажу. Пожалуйста. Вот. У нас была тут собака. У нас тут была собака. Овчарка тоже. Її просто було осколком. Вона умерла там.
Вулиці Української у Вільхівці вже практично немає, вона зруйнована вщент. По ній били росіяни і місцеві кажуть, що цілили по будинкам саме туди, де висіла назва вулиці. 27 марта уехали. Приехали вот, и разруха у нас небольшая получилась. Да, уезжали, было все цело. Да. Угу. А теперь что, главное, чтобы не вернулись к нам. Это самое главное, мира над головой. А там построим, сделаем, друг другу будем помогать. Что еще сказать? Живо стать, слава Богу. Как-то поремся, вот скоро свет у нас ребята делать будет. Дай Бог, и будет все хорошо. Ваша сусідка Іра думає, що постраждала частково вулиця через те, що вона була підписана українська, бо у них знесли якраз там. Все может быть. У нас тоже на гараже украинская. Думаю, вы обратили, может, на это внимание. Может быть, все. Злоба, зависть к нашему, к нашей стране у многих русских. Приезжали, говорят, вот у вас деревня какая, и дороги, и дома с кирпичей, а вы откуда? А мы, мол, оттуда-то, и у нас дом юрта. Вот от зависти нам и перебили все. Батьки, щоб ви розуміли, живуть біля Харківської області. Ну, не біля, а за Чугуєвом, Куп'янський район. Там ще живуть батьки. Що мої, що мого чоловіка. От. Ми знаємо, нам там ще якоїсь зв'язку взагалі ніякої, тому що там все позаглушали. Вони на окуповані зараз, так? Да. Ви не знаєте, що там з ними? Ну, ми останній раз балакали, я не знаю, скажу, може, перед 9 маєм. Ну, от, примерно так. І все. У них просто перед тим, після 9 мая, тому що нам дзвонили, хвастали, шукають, там просто вигнали просто Мацигораш, який здався. Здався, так. Да. Він, коротше, він просто, каже, людей зібрав до кучки. От. І вони видавав по паспорту 10 тисяч рублей. Росіян? Руських, да, рублей. От і все, по паспорту. Ну, як би все. Дуже треба там щось людям ті 10 тисяч рублей? Ні, там просто не дають того, що, не знаю, ми просто мама, яка пенсіонер, який діабетик. От і все, у неї немає можливості купити собі лікарство. Чому? Тому що не дають нічого. Ну, там просто, там аптеки взагалі не працюють. Там ще нічого не працює. От. Вони просто тикають цим русським міром. У Харкові, а особливо на околицях, тихо не буває. Постійно чути прильоти артилерії. Росіяни залишити у спокої місцевих мешканців не хочуть. Ми приїхали в один з закладів, куди зараз поселили людей, які не можуть поки жити на звільнених українськими військовими територіях, бо й досі тривають активні бої. А також тих, кому вдалося втекти із поки окупованих Росією сіл. Люди тут дуже чекають на звільнення своїх домівок. Я Світлана. І скажіть, звідки? Село Веселе Харківського району. Мій дім. Мабуть, через неділю сусіди подзвонили, сказали, що вибили двері і зайшла перша партія росіян. Вони мене там жили до сьогоднішнього дня. От неділю назад ще дзвонили, казали, що вони ще до сих пор жили. Хоча дом вже попав снаряд, сказали, вдома немає. Вони жили, вивезли, все повністю обікрали. Не то, що там хай холодильник, чи що там вони такі речі, навіть мої. От такі речі позабирали, просто на машину погрузили і все. І всіх людей, які люди виїхали, вони насильно людей вивозили. Обікрали село, повністю обікрали село. Тільки люди виїжджали із села, перетинали, оце ж не скучно до Білгорода доїжджали, вони там їх реєстрували і заїжджали зразу машини, зламали двері, вивозили все на машинах, зразу все. І техніку крали, той комод, все, що можна. На що десь взяли мої речі, грузили. То самі розумієте, що все, і пилка була, як в селі. Тобто і отвертки люди брали, не гнушалися нічим. Просто страшіття і все. Такі, просто прийшли варвари на нашу землю, прийшли освободителі. От бачите, ось наше село освободили. Мене лично освободили від роботи, від моєї домівки, від вещей. От цього мене освободили. От що це таке? На що вони сюди прийшли до нас? Таку грязь принесли нам, чи там цивілізації нема.
У мене подруга переїжджала через Росію, і зараз вона знаходиться у Прибалтиці. Казала, я таких сел, не то, що в нас таких хат, в нас таких сараїв, вибачте, нема, просто сараїв нема. Отака там біднота, ніщета. Вже люди перевиїжджали, вже двері навіть на ключ не закривали, кажуть, хай вже заходять, беруть, лише би залишилися стіни і криша. Хай вже забирають, ми це все піднімемо. Закінчиться війна, ми до роботи приступимо, піднімемо все піднімемо. Якби тільки вони швидше до себе хай йдуть, хай в себе вдома порядки наводять. Ми знаємо, перемога буде за нами. Все, ми все піднімемо, устроїмо, і ще буде в нас краще життя, чим було. Вихожу, а мій дом горить повністю, повністю з усіх сторон. Ну що, згоріло у мене паспорт, згоріло все имущество. Вот и все. А потом 30-го это было. А 2 числа я приехала сюда. Сначала я не попала, потому что там бомбили, нельзя было выйти. А потом меня, как говорят, волонтеры меня забрали. Там от пчелки у нас русско-лозовой. Меня забрали и привезли сюда. До победы еще надо дожить. А я бы хотел. Я надеюсь, что оно все закончится. Хотя бы скорее. Щоб повернутися к себе домой, в нашу Україну. У мене кури вдома були. Як я можу про собаки 2 кота. Як я могла виїхати. А потім, коли вже нас волонтери приїхали і сказали, тут буде дуже гарячо, так що давайте збирайтеся. І ми заради перемоги, думаю, треба допомагати армії. Раз просять, значить треба. Страшно, і бомбить кожен день, в підвалі сиділи 3 дні, взагалі з дитиною не виходили практично. Сусіда попала в кришу, нам розбили стекла росіяни. Летели ракети, ми прятались, волна постійно була, страшно було. Із-за цього ми з ребенком хочеться жити, і уїхали з-за цього. 2 місяці ми були в окупації під росіянами. Тільки вийдемо, летить. І опять заходимо, прячемося з ребенком, боялись взагалі показуватися. Ждали, поки українська армія нас освободить, молилися Богу, що нас українська армія освободила взагалі. Ми так обрадовались взагалі тому, що українська армія зайшла взагалі, швидко нас евакуювала. Взагалі молодці просто. Я лежала посеред хати, накрилася, ікону взяла, і я її держу, і молитву читаю. Так бомбили хата, отак ходором ходила хата. Ну так вибили. Хорошо вони нас на другий день, тож прийшли ви. Хочу сказати, на наші солдати дуже красиві, дуже гарні. І одежда на їх гарна. Я б якби, хоч і пристара, я їх би розцілувала, я влюбилася. Як скоро можуть місцеві і всі ми очікувати на звільнення Харківщини? Ми прикладаємо безліч зусиль, щоб це стало якнайшвидше і щоб ворог біг від Харківщини так, щоб аж бірці з нього злітали. Це наша земля, ми боремося за це. Тобто тут все за это. Сюда люди идут, военкоматы переполнены. Это приятно слышать. Люди нам помогают, волонтеры. Это приятно очень. То есть хочется, ради таких людей хочется служить и защищать эту землю. Да. Слава Украине! Героям слава вам! Все впереди. Мы однозначно победим. Що нам треба для того, щоб це було максимально швидко? Що ще треба Україні? Ну і вам безпосередньо. Артиллерия, ПВО побольше. И вера в нас, в армию. Вот это самое главное. И мы победим. Якщо хочете, щоб наші воїни якнайшвидше вигнали окупантів, жертвуйте гроші на ЗСУ. Задонатити на підрозділ Бігуса можете за QR-кодом або за лінком під відео. Також в описі лишаємо перелік фондів, яким ми довіряємо. Наша Україна – сама краща. Більш лучше і нема ніде на білому світі. Это дикие коровы. Дикі корови вже, так? Я серьезно говорю. Это Агромол была фирма, ее разбомбили, и коровы бесхозные. Уже месяц ходят по полям.